Спонсор показу «Євролам». «Євролам» – світло чемпіонів. Вітаємо! Після Естонії прийшла черга приймати в себе ралістів і Латвії. Третій етап національного чемпіонату Латвії завітав до містечка Талсі. Невеличке місто на заході країни вже понад 50 разів приймало в себе цю гонку. За нашими мірками, Талсі – це селище міського типу. Лише кілька багатоповерхівок і приватні будинки навкруги. Населення – 10 тисяч. Але місто це дуже старовинне, і за 9 сторіч своєї історії було під впливом різних країн. Стоїть населений пункт на 9 пагорбах, кожен з них має свою назву. Посеред міста є два озера. У 1928 році рибалка, загубивши у воді одного з них знаряддя, почав пошук за допомогою грабель і знайшов старовинну прикрасу. Після цього було проведено масштабні пошуки, і з дна озера витягнули 3600 старовинних предметів дохристиянської епохи. З'ясувалось, що древні курші спалювали своїх мерців на плотах посередині озера. Звісно, прикраси залишались на дні. Латвія сьогодні є країною Євросоюзу. На заході розвинені металургійна та деревообробна промисловість. Сільське господарство не має великого розвитку, але саме в Латвії вирощують, наприклад, найпівнічніший у Європі виноград. До того ж, всією країною розкидано дуже багато хуторів. У полях, лісах та на озерах ви постійно зустрічаєте якісь приватні господарства. Життя тут тихе і спокійне, тільки природа та свіже повітря. Багато що тут нагадує Фінляндію, батьківщину головної ралійної гонки світу. Звісно, схожість рельєфу сильно вплинула на характер доріг і, відповідно, на розвиток автоспорту. Бо людина, яка тут виросла і з дитинства їздить звивистими дорогами із перепадами висот, має навички для грамотного керування автомобілем. Ралі тут дуже розвинуто. І під час ралі Талсі цей край на кілька днів поринає у атмосферу автоспортивного свята. На старт заявилися більше 70 екіпажів. І це не враховуючи окремий залік історичної техніки. Що ж до країн, які представляють стартуючі екіпажі, то буде достатньо сказати, що поруч тут стояли представники, наприклад, Індії та Норвегії. Лідером заліку чемпіонату Латвії прибув до Талсі українсько-естонський екіпаж київської команди «Євроламп World Rally Team». Окрім нього, на гонку були заявлені ще 4 екіпажі під жовто-блакитними прапорцями. Важливою складовою успіху є передстартові тести. Екіпажі за кілька днів збираються у районі проведення змагань, організатори тестів перекривають дороги, на місце приїжджають рятувальники і протягом кількох днів лісами та полями їздять гоночні авто. Каждый, скажем так, регион, там есть своя специфика в дороге, покрытие, где-то более твердое, где-то более сыпучие дороги, конфигурация. И для того, чтобы где-то найти настройки автомобиля, понять специфику дорог, желательно проводить тренировочные заезды для того, чтобы освоиться с этой спецификой и в гонке уже не привыкать. Мы работали над редуктором, над его жесткостью, над задним редуктором, быстрые довольно дороги. Мы работали над высотой машины, мы работали над подвеска и над углами подвески, можно сказать, что мы что-то нашли. А після тестів настає час урочистого відкриття гонки. І про це у наступному драйві.